Заходами Всеукраїнського товариства «Просвіта» екранізовано поему-казку Івана Франка «Лис Микита». Дивовижна мова, яскраві герої, барвиста анімація. Для всіх, хто плекає українську мову. Весь твір в оригінальній авторській редакції на 5 DVD-дисках. Класика на екрані. Для перегляду всією родиною. Іван Франко, Лис Микита. Хто захоче придбати, ось адреса або телефон. 095 22 88 666. Іван Франко, Лис Микита. На 5 DVD-дисках.